У Черкаській мерії знову обшуки. Напередодні правоохоронці вкотре навідалися в міську раду. Обшукували приміщення владців у межах досудового розслідування за ознаками злочину, який фіксує стаття зловживання владою чи службовим становищем. Про це повідомляє прес-служба прокуратури області. Шукати ймовірні злочинні промахи взялися представники Головного управління Національної поліції області та Управління захисту економіки. Нині перевіряють факт можливого зловживання службовим становищем працівниками мерії. Правоборці підозрюють, ті не переглянули достовірність вартості об'єктів будівництва під час укладання договорів пайової участі. І в інтересах забудовників не дібрали коштів у бюджет, занизивши розмір внесків на розвиток інфраструктури міста. Під перевірку правоохоронців втрапили профільні департаменти та суб'єкти господарювання.